А по поводу того, что опубликовано в этой книге, оно читалось, оно писалось на одном дыхании, как говорят художники, а-ля Прима, не отрывая пирата. Поэтому я его практически не помню, это был порыв. Ну, Хайбергов там такой. Все не сказано пока, но и сказано ним, письмо кремлевского султана. Все не сказано пока, но и сказано немало. Нет такого матюка, чтобы гниде стыдно стало. И начинается. Здравствуй, Вова, дорогой. Мать твоя Фемина, на экране ты благой, а на деле гнида. Ты чего, ядрёна вошь, словно мой на драбе? Супротив морали прёшь, квазимодов шляпь. Помнишь старую бурду, мир, добытый в Бресте? Не пошёл бы ты в бреду с Жириновским вместе? Ну и так далее, оно идёт, а заканчивается тем... Много ль совести в лице, чтящем превосходство? Белый фраг на подлице — только часть юродства. Дякуємо. І запрошуємо зараз Журкова Воля. Дівчинка, вящунка, душа, ти мовчки кричиш від болю, тільки тобі вирішать, чи продається воля за сотню, чи за п'ятак, за масілка з пирогами, знов каїнова печать штандаром чужим над нами. Темна, сестрица, темна, у светлый жнивенский день, на каменистой прощи я запалю огмень, и полетять, як знишки, золотом до небес, души ахвяров, ростане уже у руковы лёс. А яны больше листов не напишать, бо полетели листы пялёстками сонных вишень, водором кветок лясных. А яны листов не напишуть, надто повольна хода древов, что бачили их яще живыми, покуль беда не разлучила, заснули, спочили. А лес, схавая под крыло опошнюю зару, усі дороги замяло, а я огнем гору. Тепер за кожного дожить придется удвоя, тобі і мне на той мяжи, де вещая трава, на той отчаянной мяжи простреляных ветров, де нават горкие крыжи спешаются домов. Чорному неволя галосить удава совою у чистым поле, под чорному сняги пярыны стелять з душам, дзе волаты ляглі, там і сирот задушаць, а пушчы хараство спяліць птушыны вырай, лятучае яство успомніць сны пра крылы, успомніць даўніх дзён жывую таямніцу. Хто ў вышыні анёл, той на зямлі крыніца. А пращур скажа нам, не будзе яко черві, і херувім, як храм, асвяціць шлях вячэрню. І горіць серед поля лампадка в пам'ять нашим братам мерехтить. Здравствуй, мама. Нас тільки троє. Я, рушниця і казка моя. Я б хотів повернутись додому. Та певно доля моя. Я працюю на телебаченні, і до мене прийшла жінка з віршами. Часто таке буває, приносить вірші люди. І вона почала розказувати, що її син там, в АТО, а вона пише вірші і плаче. Вона не може не писати, не може зупинитися. Вона пише вірші і плаче. І тоді я подумала, от все ж таки,
Щось треба робити. Треба об'єднати цих людей. Я знаю, що Людмила Таран-Пономаренко писала такі вірші, її син теж воював там. Я знаю, що багато людей ще, які писали, фактично поет, кожен з нас, ми кожен цю тему не міг бути незалежним від цієї теми, тому що наша зброя – це слово. Який це час у полі, на хресті, по ворону, по суму, по печалі, і так тужливо і холодно ночами, хоч немовлятку в пригорщі рости, тепліше там, у мами, біля серця, а тут окопи, постріли, війна, на крок від волі і на крок від смерті, невеликовна, не твоя вина. Сини ідуть, додому не вертають, і небо, і земля, мов чужина. Вони листи від матерів гортають, що проростають на окопах, на усіх шляхах, що від зорі до серця, на перехрестях смутку і біди. Лише любов врятує їх від смерті. Лише любов підказує: ідіть.